Дивіться, проблема в Україні, я бачу, що є там три українця, два гетьмана. Але дуже важливо розбудовувати громадянське суспільство. Це перший момент. По-друге, вести діалог і домовлятися. І от Сергій, член Національної спілки фотохудожників України, я теж вам рекомендую відвідати Хмельницький фотомузей. Там, на мою думку, теж історична фотовиставка «Обличчя Майдану». Там хлопці, які боронили нашу незалежність, ну, в місті Києві. Це коли ми можемо об'єднуватися, і це важливо, тому що творчі люди часто протистоюють один одному. І є слова, я хочу подивитися просто, хто дасть фотороботи Хмельницькому фотомузею, але публічно заявляю, що ці роботи, які висять, вони залишаються фізично в музеї міста Хмельницька, це для збільшення фондів музеї, і це якраз спадок історичний, щоб мене не буде, але якась певна історія є. Мені просто цікаво, хто зголоситься, чому я так говорю. Я говорю про те, що координуєш такий великий проект в Кам'янці-Подільському. От зі всієї України зміг зібрати тільки 8 чоловік, які погодились дати свої світини, щоб зробити такий великий захід, 8 фотомитців, і ми теж залишаємо там тільки по 2 світлини, щоб збільшити фонди. Але без історії немає майбутнього, це перший наш фундамент. Коли кожен із вас, ти займаєшся громадською роботою, ми робимо громадянське суспільство, воно збільшує можливість нашу. Да, є інтеграція в одну сторону, в іншу, але інтеграція починається з себе. Потім своєю ближчою родиною, це кращий фотопроект. Так, да, відверто, буду щиро казати, мені шкода тих тролейбусів, це нових тих тролейбусів. А ще набагато мені більше шкода людей, які за це постраждали. І я, як фотограф, як людина, як психолог спостерігав, буду з вами щирий. Була помаранчева революція, там все пройшло так, ну, нормально. Молодь завжди активна. І починалася єврореволюція, я бачив, хіханьки-хаханьки, але після перших смертей, коли загинули люди, це змінилося. І щось зламалося в кожного українця і в мені. Моя задача була показати оцей зріз, що дійсно відбувалося, що це наш такий урок. І я вас прошу бути людьми, і дуже великий такий фактор – це кохання. Кохатися, радіти життю і продовжувати.